Доброго вечора, в ефірі новини. У студії для вас працюють ведуча Катерина Шевчук, на жест умову перекладає Оксана Фіновська. Далі ви побачите. Завідуючу господарством психоневрологічного інтернату, котру підозрюють у торгівлі людьми, Хмельницький міськрайонний суд взяв під варту. 23-й новозбудований спортивний майданчик відкрили сьогодні у обласному центрі. Танцювальну виставу «Інклюзія в гармонії» привезли до Хмельницького вінницькі організатори. Завідуючий господарством психоневрологічного інтернату, котру підозрюють у торгівлі людьми, Хмельницький міськрайонний суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на 2 місяці. Про це розповів начальник відділу прокуратури Хмельницької області Роман Нараган. За його словами, запобіжний захід у вигляді домашнього арешту обрали і сину підозрюваної, який за версією досудового слідства використовував у своїй роботі пацієнтів закладу. У ситуації розбирався Михайло Жила. До сина завідуючого інтернату на роботу ходила місяць, каже пацієнт психоневрологічного інтернату. Були і тиждень, і місяць. Світлана Олександрівна просила. Що просила? Іти помогти до неї. Там робили коло зерна. Про те, що експлуатують пацієнтів, дізнався, коли був у відпустці, каже директор інтернату Леонід Романов. Я з 11.10 знаходився в відпустці і перебував з 15 числа в санаторії в місті Моршині, санаторій Дністер. І мені зателефонували в вівторок, що отаке сталося, що приїхали, перевірили, тут виконуючі обов'язки директора затримали, що вона там використовувала підопічних. І це. Я за своє життя ніколи не дозволяв нікому брати, постійно на оперативках. Коли збирав людей на кожній нараді, говорив про те, що люди не повинні в село ходити, люди повинні бути на місці. За словами Леоніда Романова, жінку, котру підозрюють у торгівлі людьми, перебувала на півставки як завідуюча інтернатом із господарської частини, а також отримувала ставку як інженер із охорони праці. За 30 років, що вона тут працює, жодного разу з нею не помічав експлуатації пацієнтів. Характеризує її лише з позитивної сторони. На момент відпустки вона виконувала обов'язки директора закладу, каже Леонід Романов. За словами головної медсестри закладу, вона не помічала відсутності пацієнтів. На сніданку побачимо, є всі. На обіді є всі. На вечері є всі. Може, між тим часом і забралося. Може, там на час-два взяла. Тож я за нею не ходжу, вона ж керівник тут, я ж за нею не ходжу. У мене є своя робота. Злочинні дії зловмисників задокументовані, викрито безпосередньо факт експлуатації 5 клієнтів, чи осіб, які утримуються, чи там які лікуються в вказаному психоневрологічному диспансері, які незаконно, супереч фактично їхній волі, використовувалися для виконання різного роду господарських робіт на одному із фермерських господарств без відповідної оплати. За словами прес-секретарки обласної нацполіції Інни Глеги, підозрювані інкримінують частину 2 статті 149 Карного кодексу України «Торгівля людьми». Зараз у психоневрологічному інтернаті перебуває 165 пацієнтів, каже директор закладу Леонід Романов. Михайло Жила, Катерина Шевчук, Юрій Чорний, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина. 11 тисяч хмельничан перебувають на квартирному обліку при виконавчому комітеті Хмельницької міської ради. Про це повідомив завідуючий відділу обліку розподілу житлової площі міськради Анатолій Коростіль. Додає, аби стати в чергу на отримання квартири, є необхідні умови. Умова забезпечення житлом менше 6,5 квадратних метрів житлової площі на кожного члена сім'ї, які проживають в даній квартирі. Реєстрація в даному населеному пункті, це в місті Хмельницькому, не менше 2 роки. Якщо є пільги, то 2 роки реєстрації, в принципі, не потрібно. Анатолій Коростіль додає, наразі за рахунок територіальної громади міста житло отримують тільки люди пільгових категорій – інваліди війни, сім'ї загиблих в АТО та ООС, люди з інвалідністю визначених груп та працівники комунальних підприємств. Останніх 6 квартир дали 28 вересня учаснику бойових дій та працівникам комунальних підприємств, які попередньо були на квартирному обліку. Перші перебувають на квартирному обліку 77-го року. На пільговому списку першочергове отримання житла перебувають більше 4 тисяч громадян. Перші на отримання – з 83-го року. І в списку громадян, які мають право на позачергове забезпечення житлом, перебувають майже 900 чоловік. Перші на квартирному обліку – з 85-го року. На сьогоднішній день за рахунок держави не
не будується житло взагалі. У міському бюджеті також відсутні кошти для забезпечення громадян житлом на загальних підставах. 23-й спортивний майданчик відкрили сьогодні у Хмельницькому. Він багатофункціональний, має штучне покриття. Збудували спортивний майданчик на території Хмельницького навчально-виховного комплексу номер 4. Тут на уроках фізкультури, міні-футболом та баскетболом займатимуться учні старшої школи. Які розміри має новозбудований спортивний майданчик, яка вартість будівельних робіт та хто може відвідувати його, окрім школярів, дізнавалась Дарина Денисенко. Баскетбол, вільна боротьба, волейбол, футбол. Відсьогодні цими видами спорту на новозбудованому майданчику можуть займатися учні навчально-виховного комплексу номер 4. Костянтин Задоянчук вільною боротьбою займається 3 роки. Каже, у своїй скарбниці має не одну золоту медаль у чемпіонатах області. Додає, новий майданчик підходить для заняття вільною боротьбою. Цей майданчик призначений для того, щоб тут можна було боротися, займатися боксом, всім видом спорту. Грати в футбол. Владислав Одзин також 3 роки займається вільною боротьбою. На новий майданчик приходитиме, щоб займатися баскетболом, можна футболом. Ну, якщо б мати поставити, то можна і вільною боротьбою. Навчально-виховний комплекс номер 4 – другий за кількістю учнів у Хмельницькому. Тут навчається 1700 школярів, каже директор Андрій Тарабан. Додає, звели спортивний майданчик на території початкової школи. Тут майданчика взагалі не було як такого спортивного. То, звичайно, це досить буде корисно для дітей початкової школи, але ви самі бачите, що майданчик він такий функціональний і баскетбольні от щити є. Ми будемо також на уроках фізкультури сюди складемо графіку. Це ми плануємо. І будуть також учні старших класів займатися міні-футболом, баскетболом. Андрій Тарабан додає, за 58 років функціонування школи спортивні майданчики не реконструювались більше 30 років. Перший повноцінний урок фізкультури тут відбудеться після осінніх канікул. Андрій Тарабан каже, спортивний майданчик буде для загального доступу. Є певні вимоги, коли можна на ньому займатися. Якщо суха погода, морозостійка і інше, ми будемо дозволяти і з даного мікрорайону людям займатися спортом, приходити сюди. На будівництво спортивного майданчику з міського бюджету надали 1,5 мільйона гривень, каже міський голова Олександр Семчишин. Розміри майданчику – 35 на 18 метрів. Звели об'єкт за 3 місяці. Дуже важлива наявність земельної ділянки, бо бувають випадки, коли треба відводити землю, а це 2 сесії міської ради, і витрачати багато часу на паперову роботу, а не на саму будівельну. Якщо є відведена земельна ділянка, якщо територія для того максимально придатна, тоді будівництво відбувається досить таки швидко. До кінця цього року у Хмельницькому відкриють повноцінне футбольне поле на території Національної академії Держприкордонслужби. Наразі будується спортивний майданчик на території загальноосвітньої школи номер 25. Почали зведення на території школи номер 21. Дарина Денисенко, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Понад 2000 комах представлено на експозиції в Хмельницькому обласному краєзнавчому музеї. Нову постійно діючу виставку відкрили сьогодні до 90-річчя музею, каже заступниця директора закладу Тетяна Смолій. Подробиці у сюжеті Анастасії Збродової. На експозицію «Непізнана планета комах» завітала Меланія Король. Каже, здивували живі таргани. Мені сподобалася дуже велика кількість метеликів і комах, яка тут представлена. Вона така доволі різноманітна, і комахи всі яскраві. От, я ще не очікувала, що тут в експозиції є живі таргани. От, це дуже незвично було їх тут бачити. В акваріумі знаходяться гігантські тропічні таргани, каже завідуюча відділу природи Хмельницького краєзнавчого музею Нелі Мальована. Додає, комах у музей передають колекціонери-ентомологи, тропічних закупили та частково сушать самі. Ми тривалий час розробляли концепцію цього залу. Було дуже багато різних варіацій, але ми зупинились на комахах. На комахах. Чому? Тому що комахи, вони незвичайні. Незвичайно, і у багатьох людей вони навіть можуть якусь неприязнь визивати. Але це тому, що ми їх не знаємо. Кожна камаху, яку б ми не взяли, або метелика, там, джулу, шершня, мураху, вони всі унікальні. Нелі Мальована додає, в музеї є металик з розмахом крила до 15 сантиметрів, а найменша комаха – до 1 міліметра. У експозиції інсталяція «Велика міграція метеликів-монархів». У ній 1006 метеликів прикріплено, з яких 1000 зроблених з картону, а 6 засушених.
2,5 років готувалася до відкриття цієї виставки з 2000 експонатів. Заступниця директора Хмельницького обласного краєзнавчого музею Тетяна Смолій каже, у музеї є 6 постійних експозицій. Природа рідного краю, непізнаний світ комах. Надалі у нас є виставка «Археологічна спадщина краю», яка представляє предмети археології. Ось там представлені унікальні скарби давньокиївських красунь, які знайдені на території Хмельницької області. Це унікальні предмети, оригінали, не підробки або факсимільні видання. Потім у нас, ми зараз в залі, який характеризує археологічну спадщину краю. В цій залі ви побачите унікальні вишиванки зі всіх куточків Хмельницької області. Тетяна Смолій додає, до 90-річчя музею нагороджували працівників та випустили каталог раритетів музейної колекції. Анастасія Збродова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Учні школи бойового гопака імені Богдана Хмельницького готуються до чемпіонату області, який відбудеться за місяць. Потім збиратимуться на чемпіонат України. Про це розповів заступник голови Хмельницької федерації бойового гопака тренер Олег Гиделевич. Як тренуються учні, бачила Леся Боровець. Гурток з бойового гопака для дітей створили 3 роки тому на базі середньої загальноосвітньої школи номер 7, каже заступник голови Хмельницької федерації бойового гопака тренер Олег Гиделевич. Додає, заняття проводять у 3 вікових групах, починаючи з 5 років. Приходять люди, цікавляться, і старші, і сім'ями так само приходять, займаються. Тобто бойовий гопак вже є, скажімо так, частинкою масової культури, можна сказати. Бойовий гопак має 7 рівнів майстерності. Перший – це жовтяк. Далі йде сокіл, далі йде джура, далі йде яструб, козак, характерник і волх. Цього року прийшов на заняття бойового гопака 6-річний Владислав Шаткевич. Каже, на тренуванні подобається виконувати різні вправи. Називається тузи, жиган, мокрик, дуган. А ми тільки ці ще мам пшила, а другі я ще не знаю. Мене сюди привів брат, ще старшу групу привів. Ну просто я дуже... круто бийся. Його старший 11-річний брат Тарас Шаткевич займається бойовим гопаком 3-й рік. До цього ходив на кікбоксинг. Каже, тренер постійно підтримує, допомагає володіти різними рухами. На тренуванні виконував вправу з булавою вагою 5 кілограмів. Взагалі не тяжко. Мені кажеться, що це проста дубінка. Це колишня зброя. Коли дуже багато стоїло, то вони з дерева її робили. І... відлякували ворогів. Тут можна ходити в походи, в Карпати, можна їхати в Одесу на море десь на 2 тижні. Можна їхати на 3 дні в Карпати, там ночувати в палатках. Багато учнів бойового гопака беруть участь у змаганнях місцевого, обласного та всеукраїнського рівня. Виборують призові місця, їздять з показовими виступами за кордон, каже тренер Олег Гиделевич. За кордоном показові виступи були. Саме мій учень Микола Васильович Басістий у складі команди їздив за кордон. Це саме в Польщу на фестиваль бойових мистецтв. І їздили в Америку для презентації бойового гопака. Вони там були в різних містах, презентували українську бойову культуру, козацьку бойову культуру, саме бойовий гопак. Олег Гиделевич додає, бойовий гопак – це не тільки спорт, але ціла система, де займаються фізичним та духовним розвитком особистості. Прививаємо їм любов до рідної землі, до рідної культури і возимо дітей в походи, мандрівки місцями козацької бойової слави, розказуємо про історію козаччини, для того, щоб вони надихалися цією енергією і її вже несли в доросле життя. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Танцювальну виставу «Інклюзія в гармонії» привезли до Хмельницького вінницькі організатори. У ній танцюють учасники з Вінниці, Рівного, Києва, Полтави та Хмельницького, каже голова Всеукраїнського об'єднання «Розвиток-розвиток» Ірина Борзова. Головна мета в чому? Ми повинні створити рівні умови як для дітей із інвалідністю, так і для дітей талановитих, тому що немає різниці. Це повинен бути єдиний паркет, це повинен бути гарний зал, це повинні бути єдині глядачі і спільна така творча вистава або концерт. На репетиції побувала наша знімальна група. Наразі сюжет готується до ефіру. Дивіться більше у наступному випуску новин.
600 тисяч гривень витратили з міського бюджету на розвиток баскетболу в Хмельницькому. Про це розповів начальник управління молоді та спорту Хмельницької міської ради Сергій Ремес на прес-конференції, присвяченій відкриттю баскетбольного сезону. За його словами, у Хмельницькому планують проводити всеукраїнські та міжнародні змагання. Міська рада виділила кошти на підготовку та участь як чоловічої, так і жіночої команди в чемпіонаті України. Сьогодні це сума 600 тисяч на дві команди. Зараз йде уточнення бюджету, вже є календар ігор до кінця сезону, і ми вже будемо більш чітко бачити, які витрати потрібно буде для того, щоб забезпечити підготовку, участь наших гравців. Сьогодні не йде розмова про заробітну платню, це тільки оплата суддівства, організація домашніх турів. Окрім перемог, головним завданням є згуртування команди, каже тренер дитячо-юнацької спортивної школи Сергій Тимчук. Моє завдання – сформувати колектив, який буде як і спортивним колективом, так і колективом в житті. Це основний момент. Якщо цей момент відбудеться, верніше не якщо, а коли, команда заграє по-іншому. Ми маємо стати рідним колективом. Якомога більше зібрати на домашніх турах глядачів, плани глядачам показати гарний рівень гри і популяризувати баскетбол. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше інформації знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!